На ділянці українсько-білоруського кордону протяжністю 129 кілометрів, що контролюється Волинською митницею, діють два митні пости – Доманове та Дольськ. Зона діяльності даної митної установи поширюється на 12 із 16 районів області. Минулому році на обліку Волинській митниці перебували 1909 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, з яких експортно-імпортні операції фактично здійснювали менше третини підприємств. Протягом року працівники митниці оформили понад 31 тисячу вантажних митних декларацій. За даними митної статистики, суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності області експортували 341 тисячу тонн вантажу, тоді як валовий показник імпорту за минулий рік становить у 2,3 рази менше. З урахуванням основних завдань, покладених на митні органи України, основна увага зосереджувалася на безумовне виконання доходної частини державного бюджету України, повноти перерахування коштів, перерахованих підприємствам при експортно-імпортних операціях. Не дивлячись на те, що Волинська митниця в 2009 році працювала в умовах фінансово-економічної кризи, митниці вдалося перерахувати понад 418 мільйонів гривень, що в середньому в день давало 1,7 мільйона. За 2009 рік митний кордон у зоні діяльності Волинської митниці перетнули понад 2 мільйони 340 тисяч громадян, 474 тисячі одиниць автотранспорту та 38 тисяч залізничних вагонів. Одним із пріоритетних напрямків в роботі митниці є боротьба з контрабандою та порушеннями митних правил. За 2009 рік начальником Волинської митниці порушено 3 кримінальних справи про контрабанду. Це взяти перший випадок спроба незаконного переміщення товарів через митний кордон України поза митним контролем на суму 308 тисяч гривень ноутбуків. Інший випадок, порушення за статтею 201 Кримінального кодексу України, це спроба незаконного переміщення промислових товарів на суму 356 тисяч гривень. І одна справа була порушена за фактом 305 статті Кримінального кодексу України, незаконне переміщення наркотичних засобів, марихуана в розмірі 39,23 грама. Працівниками Волинської митниці за 2009 рік було порушено 218 справ про порушення митних правил на суму 3 мільйони 677 тисяч гривень. Для забезпечення дієвого контролю за переміщенням товарів через митний кордон України волинські митники тісно співпрацюють зі своїми колегами з Брестської та Пінської митниць Республіки Білорусь. Загалом Волинська митниця підтримує робочі контакти з митними установами країн Західної Європи, Прибалтики, Росії та Грузії.